На сцене Лузанов Олег и, извините, Дайшимие Андрей, город Хмельницкий. Встречайте. Рассмеши смешного, рассмеши меня, рассмеши меня. Андрея Бенджаминовича мы помним. Такая фактура. И вас помню. Спасибо. Вы же у нас уже были. Были, да. Ну, чем занимались это долгое время, которое мы не виделись? Просто смотрели передачи, анализировали свои ошибки и все. Что? То есть вы серьезно подходите к нашей несерьезной программе? Да. Да. Зачем вам надо 50 тысяч, ребят? Ну, деньги сейчас никому не... Нужны? Да. Поэтому мы приехали просто выступить хорошо. Вот этого мы вам желаем. Если успешно вы выступите, деньги сами придут. Спасибо. Давайте. Ребята, волнение откидываем, начинаем выступать. Поехали. Поехали. Олег Ляшко на шоу «Зважені та щасливі». Куди ти, жирний, пхаєшся, скотиняка? Випадок у Макдональдсі. Куди ти, жирний, пхаєшся, скотиняка? Давай, работай. Вільна каса. Західна Україна, чоловік трошки раніше повернувся з відрядження. Ах ти ж гадина, де любовник, де він, пане, під кроватю, напевне, нема. Ти ж ізменщиця, він, напевне, тут в шкафу. Нема в шкафу, ах ти ж гадина така, він, напевне, тут за шторами. Нема за шторами, де ж він, де ж? О, слава Україні! Героям слово! Ах ти ж на балконі, скотина, бішу! Одна тысяча гривен. И продолжим? Да. Поехали. В церкви. Куди ты, жирный, пхаешься? Ой, очи перепутал. Уявіть собі, Янукович проти неандертальця. Шо? Ну шо? Віктор Федорович, я не понимаю, шо ви говорите? Остановитесь! Так, далі. Десь в центрі Львова. Це ж Кисельов! Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих! Я той, що на Інтері. І спух. Так, далі ремейки на старі фільми і мультфільми. Віктор Федорович міняє професію. Спайдермен, Бетмен, Гройсмен. Гаррі Поттер і філософський парень. П'ять тисяч гривень у ребят уже є. Я не вижу, закончились, да, картинки? Картинки закончились? Да. А жаль. Жалко. Ну ладно. Ребят, заберете 5 или идете дальше? Хорошо, да, дальше. Поехали. На уроці англійської мови. Ти баран, дай сімі, ти баран, ти не понімаєш вообще ні слова англійської мови, хоч вчить чуть-чуть, воно колись тобі в житті пригодиться. Через 10 років. Станція метро Шулявська. Шулявська стейшн? Далі. Далі. І так, пісня про Андрея. Спереду він чорний, і ззаді він чорний. Зліва він чорний, і справа він чорний. Зверху він чорний, і знизу він чорний. Всюди він чорний, а на ладошках білий, білий, білий. А между тем, в ладошках уже 10 тысяч гривен. 10 тысяч можно забрать. Вы знаете, мы хотим піти на гарні ноті, и це, на сьогодні це все. Да. 10 тысяч гривен. Даже не буду упрашивать вас, это ваш приз. Забирайте, вы победители. Спочатку переживали, але потім якось от розслабились. Тут круто, реально. Отлично. 10 тисяч, це круто.